Звичайно, пробували, так, цікаві смаки. Хочемо собі купувати. Ми любимо сухе вино. Дуже смачне. Вчора приїхали з Мукачева. І там нам порадили, саме якщо ми зустрінемо якось ярмарок або щось інше, то обов'язково скуштувати закарпатські вина. І ось ми скуштували закарпатські вина. Трохи подивимося на реакцію організму з часом, не знаю. От, але на смак дуже смакує. Традиційні є мускат, каберне, оце сухих, напівсолодкий чорний принц, вермут королівський. Ну і з десертних це буде доктор. Закарпатці більш полюбляють напівсолодкі сухі вина. А от вже гості більш до десертного, солодкі. От він що пропонує від сухих, солодкі, десертні, напівсухі, настоянки різні, різних видів, самогон, настоянки з кизилу, вишнева, так само тут є малинівка, ну, з таких різних, нахренові. Вже, слава Богу, більше люди почали розумітися в винах, у виборі насамперед винове, і більше, звичайно, вибирають сухі вина, зрідка солодкі. Але в більшості сухі вина. А чому слава Богу? А слава Богу, тому що все ж таки сухі вина вони знаходять, вони більше приносять користі в здоров'ю, тому що там взагалі не додається цукор. Там всі мікроелементи природнього характеру. Крім вина, на фестивалі можна спробувати медову продукцію. Василь Мануляк із Франківщини продає напої із меду, настоянки, суміші та віск. Маємо практично всі продукти бджільництва, так як вас це зацікавило. Дивіться, яка це штучка, це вона все з меду, самі розумієте. Оце є суміша мосова, це найкраща натуральна підживо серцевого м'яза. То є сухофрукти, горіхи, залиті медом з акації. Також у нас є медові напитки, дивіться, медово-житній квас, він взагалі бездріжжя у нас йде без алкоголю, а також є натуральна медовуха так звана. Це таке, це зброджений напиток, який не містить собі ні горілки, ні спирту. Також на фестивалі є намети із закарпатськими стравами, солодощами та хендмейдом. Триватиме сонячний напій впродовж 3 днів до 20 травня.